Рождество – то самий світлий і майдовгочеканий праздник. До нього ся готують як дітваки, так і взрослі, бо кожен чекає від жизни ліпшої судьби. Творча група програми «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кубулей, желаємо вам красно утпразнуватися сі святки, стрітитися з родиною і з файними і добрими людьми, аби весело і щасливо пройшов цілий рік. А сподівався, що русинські колядки додадуть вам файного настрою. Устань, газдочку, слухай колядку, дай Боже новину світлу по всьому світу. Дай Боже, бо Бог предвічний, час теперішній. Дай Боже для людей, для вертепі рожден. Дай Боже, статуся родив, вже без хлопотів. Дай Боже, невинні внуки од вічної муки. Дай Боже, за колядочку, чесний газдочку. Дай Боже, а за новину єдну гостину. Дай Боже, ми тобі за то вінчуєм красно. Дай Боже, ввести поблагий, дав живот довгий. Дай Боже, повні комори, хліби худоби. Дай Боже, як вам, так і нам, всім християнам. Дай Боже, честь Богу й хвалу, дай ми премногу навіки, Отцу і Сину, Духу Святому. Амінь. 2018 рік був про нас, русинів, не согіршим, бо узначались ми 10 років у програмі «Русинська родина». Вийшли друком многі книжки, написані русинським язиком. Відбулися інтересні научні конференції про наших ізвісних русинських діятелів, а найголовніше, що на нашій подкарпатській землі ми сохранили мир, і наш народ має мудрость молитися про те, щоби наступив мир і у нашій державі, бо много наших земляків погибло. За них ми молимося і просимо у Господа кріпості духа їх родинам, аби пережити всі тяжкі втрати. Дуже радий і маю за велику честь звернутися до своїх земляків. Кожен з нас і в сім'ї, і на роботі підбиває деякі результати своєї роботи за рік 2018. І я хочу теж поділитися деякими здобутками нашими, я маю на увазі колектив Мукачівського драматичного театру, який у 72-й сезон свій театральний зайшов, і зайшов успішно, маючи у своєму вже багажі і вистави наших закарпатських авторів на державній мові. Це для нас є великий крок уперед. Більше того, ми готуємося до 20-го фестивалю «Етнодіасфера» і маємо дуже велику надію, що збудуться, реалізуються наші плани. Хотіли б ми показати і створити виставу на русинській мові. І я дуже перепрошую усіх наших писателів, поетів, драматургів, русинських, закарпатських, співпрацювати з нами у цій справі добрій і необхідній. І я думаю, це був теж дуже позитивний результат. Наше іскусство русинське, закарпатське, куди б ми з ним не йшли, несе в собі дуже великий позитив. Наприклад, Іршавська родина, учасником якої я є, фольклорно-етнографічний колектив районного будинку культури, побував з творчою поїздкою у Грузії. Тяжко уявити і переказати ту атмосферу, як зустрічають, як сприймають нашу пісню, наш танець всюди за кордоном. А в Грузії в першу чергу, тому що між нами є дуже много общого. Ми люди гір, маємо якісь особливості такі, що і у, скажімо так, у страві, і у культурі побуту, і у традиціях дуже схожі. А загалом це стосується нас, русинів, і поширюється на всій європейський, карпатський єврорегіон, де проживають наші з вами браття. І це от такі от поїздки, от такі от задуми творчі, як і все іскусство, єднають людей, єднають народи, несуть доброту, світло і благодать.
І я би хотів на завершення свого слова поздоровити всіх вас, земляків, закарпатців, із наступаючими праздниками. І одно, що би хотів побажати в першу чергу, то про що думати кожен сьогодні житель нашої держави, то би уселився у нас мир і спокій. Наші батьки все бажали нам, аби діточки був мир, аби був спокій, і аби було здоров'я, і туди буде все. Ми не все цінили ці слова, а тепер останні роки нас заставили задуматися над тим, наскільки то є важливо. Аби народи дружили, аби народи жили у любві, благодаті, і був в кожній сім'ї, був мир, спокій, добро, достаток. І бажаю вам всього у наступаючому році. Рученьками пролила красна коляда, як садила, рученьками пролила красна коляда. Діва Марія, Божа невіста, у Віфлеємі сина родила. Сина Бога, Ісуса Христа, там вся ангели, Сина Бога, Ісуса Христа, Мати Марія, сина Леліє, Йосип старенький, прелений гріє, зійшов з неба дали, аби славити Ісуса Христа, зійшов з неба дали, аби славити Ісуса Христа. 57 рук учу дітей. Я знав, що надоїв уже, може, їм, або вони мені ні. Пишу помалу, закінчив у цьому році книжку «Русинська Шевченкіана». Переклав 76 творів мого любимого Тараса Шевченка, зробив до своєї книжки русинсько-український словничок, написав заповіді Шевченкові для аж до денного читання і русинам, та і іншим не вадило, бо то читати кожен день, що писав Шевченко. Єдно хочу казати, життя в кожного із нас летить горським потоком. І зась хочу вітати вас з Новим роком. І от тих, що молоді, і от тих, що сиві, будьте в'єдно й поокремі ушитки щасливі. За Карпатами живемо більше ізір років. Чужесь ми нігде не хотіли, за мир молили, спокій. Многі прийшли нам жити, ми їх не прогнали. Лям єдность ми од них хотіли, аби чистували. Бо мудрости житейської нас родина навчила. Хижа нігде не тісна, кить челядь в ній мила. Русинам та й всім краянам хочу нагадати. Казав Шевченко, чуже вчити й своє бичалувати. Мадярів, чехів спом'яніть, і часи радянські, та був у нас і Духнович, і був Балудянських. Аж 6 книжок з історії написав за нас Лучкай, а Гоголь був зато розумний, бо учив його наш Орлай. Історію всім болгарам написав наш хлоп один, що се родив у Тибаві, Юрко Гуца Венелин. Много у нас людей славних, всіх не полічити, а що земля у нас найкраща, ніж то й говорити. Я чистую всіх русинів, всі ми рудні й милі, бо язик, культуру і віру до днись сохранили. І далі се все сокутіть, і дітей так навчайте, všetkих довкола любіть, про честь не забувайте. Чистую язик український, руський і мадярський, та я нігде не забуду наш язик руснацький. Не змогла його знищити ніяка холера. Хтось і ниць його хоснує, і všetky люди в селах
Многі од нас на Україні могли бися вчити, як без вражди й варахоби мож на світі жити. Вінчу вам, рудні й милі, сятки святкувати, у милости і в радости новий рік зустрічати. Народна рада русинов Закарпаття, котру я представляв, теж робила свій вклад у те, щоб русинська общність розвивалася, щоб уєдно з другими національностями наш край процвітав. У цьому році ми проводили різні культурні акції, печатали книги. Юрієм Чорі написані 6-7 том фразеологізмів русинського язика. Михайло Алмаші підготовив книгу про нашу історію русинську. Готуються тепер до друку наші русинські співанки з нотами. Проведена була у нас конференція по проблемам кодифікації русинського язика, котрий, думаю, в ближчий час буде кодифікувати у нас. Ми провели Народна рада русинів Закарпаття єдно із обществом Духновича у Тибаві красну акцію. Там відкривали пам'ятник нашому славетному русинові Веніліні Гуца, котрий був основателем болгарської граматики. Це величина, котра признана у світі. Ми приймали активну участь у творчому концерті Мирослави Копенець, котра наша русинська співачка. Дуже красний концерт пройшов. Крім того, общественна робота. Ми приймали участь у засіданнях Федералістської ради європейських національностей, там, де русини входять як повноправні члени. То і в Будапешті, то було у Берліні, то було тепер і в Києві недавно. І в Києві рішався вопрос, щоб провести очередний конгрес Федералістської ради європейських національностей іменно в Україні. Тобто там вирішувалося, буде в Києві. Так що ми надіємося, що і наші вопроси, проблемні вопроси признання русинов на Україні на офіційному рівні теж будуть вирішувати в нашій державі в духі толеранції, в духі того, щоб ми далі стремилися у європейське сообщество. Русини тому теж саме желають і способствують. Ми хочемо, щоб наш народ процвітав, щоб Україна далі розвивалася, щоб був мир у нас у державі, щоб ніяких проблем не було, щоб благосостояння розвивалося, щоб наші діточки добре себе чувствували, щоб наші люди нікуди не їздили, а вдома могли заробити собі для себе і для своєї фамілії нормальні гроші. В общем, хочу вам пожелати, дорогі мої краяни, ушитко найліпшого у всьому році, Рождества світлого, щасливий Новий рік, аби дав Бог нам ушитко найліпшого. З Новим роком, з Рождеством Христовим. Минувший рік посіяв зерна творчості у многих молодих талантливих наших людей, котрі общаються через современні средства. Вони рендешно висловлюють свої думки і чувства, пишуть стихи, прозу в інтернеті. Видиме же жиє русинське слово і русинський дух. Послухайте, які пожелання нам прислала русинка Леся Адамова із Брно. В душі ми в шитки все маленькі діти. Чекаємо, що станеться якоїсь чудо. Мечтаємо все, не переставучи хотіти життя вчинити максимальним абсолютом. І вроді вже ми уросли давно, прожили всякі зажитки, негоразди і ласки. За кожним роком спішимо покласти кому. Чекаємо із нетерпінням всято казки. Най збудуться нам всі желання тайні, продумати їх нам би добре треба. У шиткі сятки най будуть чудесні файні, най буде торжество і воля неба. Рук минув, много нам усякого принюс. Радуєм, що наше русинство живе, цвіте, плода дає файні. Культура наша помаленьки устає з колін, і так, як казав Духнович, пробуджається, шириться по цілому нашому краєві. Культура і у творчості поетичної, у прозаїчної, у співанках наших фольклорних, народних, усяде її чути не так, як було давно, живіше, активніше.
сіється культура не з нашими знаними поетами. Много тепер людей пробудилися від того сну, пишуть про людей, пишуть за наш край, здогадують ті звичаї старі, які були, і піднімають душу, грівуть душу, богатять душу наших руснаків. Мало того, окрім тих знаних поетів, дорос по кожному селові, по цілому краєві, молоді люди, діточки починають писати, пробуджається в них дух творчий. Це нас дуже радує. Тепер не ганьблять говорити по-нашому. Чуємо нашу бесіду на вулиці, чуємо у школі, чуємо в університеті, мало того чуємо ще й на уряді. Хвала Богу, вертається то, що було давно, то доброє, теплоє, руснацькоє. Прийшов кінець року. Ми можемо повісти гордо, що ми добили много. Кожний рік маємо фестиваль «Червена ружа», русинський фестиваль. Теплий, добрий, культурний. Місця збирають кожний рік молоді поети, молоді письменники на творчі вечори. На фестивалі стає їх чути, стає їх видко, і це нам радость приносить велику, бо знаємо, що не вмерло русинство, не вмерла наша бесіда, а починає квітнути. Сійте добро, сійте русинство, меже нас по цілому світу, бо ще наші руснаки, що роблять по світах, чули, знали, би їх тягло вернутися дому на свою вітчизну. Хочу вас у швидких привітати, хочу вам посочити добра, радості, здоров'я, так, як сочить дитині її мати. Хочу, би кожному у нас у краю було добрі і тепло. Бися мали діточки добрі, бо виділи, що завтра прийде ліпший день, що будуть ситі, убраті, веселі і будуть мати роботу. Най нам, Божечко, дасться се, най новий рік принесе нам ліпші дні, веселі дні, бо ми се всі руснаки радували і тримали у рукаші. Дорогі земляки, підійшов до кінця сільгуд. Такий файний, довгий, напружений, айбо нам милий. Поздоровляю вас із тим годом, але перед тим хочу дещо оповісти про те, як нам цей гуд пройшов. Всі ми знаємо, що на суспільному телебаченні України відбулися великі зміни. І в Закарпатській обласній
телерадіокомпанії «Тиса» теж зміни відбулися великі. Ну, але на радість всім нам, русинам, передача «Русинська родина» зберегалася, і в цьому році вона відпразнувала 10 років, з чим поздравляємо її головного редактора Віру Георгіївну Кубулей. В цій передачі ми кожного тижня знаходимо якісь нові для себе події, людей цікавих. І я думаю, що аж буде так і далі йти, то ми будемо мати прекрасну збірку передач, тим більше, що наша Віра Георгіївна відкрила на Ютубі власний канал, і тепер всі файні передачі туди можемо там побзерати і оцінити, як вони виглядають. І я думаю, то дуже хороша справа. Але не тільки на тому ми це можемо похвалити, а й на тому, що вийшло много нових книжечок русинських поетів. Особливо наші русини опанували Фейсбук. Знаємо таких поетів, як Міша Чекевдя, Іван Бенячовський, Володимир Рожко, то вже знамий поет, Леся Саша Адамова і многі другі постійно вміщують свої файні віршики у Фейсбуці. І кожен, хто хоче, може їх побзерати. Я думаю, що якщо наші поети і письменники будуть робити в такому ж дусі і далі, то будемо мати прекрасну русинську літературу, яка нині переживає, я думаю, найліпші часи. І давайте будемо самі щось думати, творити, щоб нам всім було майвесело жити. Ще раз поздоровляю вас з Новим роком, з Різдвом і бажаю вам, аби ви провели його радісно, весело, з настроєм, щоб гості один до одного ходили, аби наші русинські традиції берегли. Завершився для русинів 2018 рік. Кожен з нас хоче увидіти і добре приникати, що ми зробили, який слід лишили. Нам приємно повісти, що наші благословенні християни, русини провели в цьому році прекрасніші акції. Отпразнували ми 10 років русинської родини, на котру віщаємо. Отпразнували ми ювілей великолепної Юрія Венеліна Гуцу, а також провели ми літературні вечора. Наші русинські писателі і поети активно входять в інтернет і красним русинським словом радують русинов по цілому світу. А значить, русинський народ, русинська душа, русинський язик жиє, і в'єдно з другими народами в мирі і в благословенні хочемо жити і далі. Най Бог дасть, щоб у наступаючому новому 2019 році Бог одарив русинов тим же благословенним, іменується твердими у характері, як християни, котрі 1150 років назад прийняли віру Христову від Кирила і Мефодія, то ті люди, котрі нині держаться свого і розуміють, доки звучить русинський язик, доки материнська пісня звучить, доки колискова наша мамчина співанка і бабчина співанка звучить, доти і ми живемо, бо головне є в цьому світі, маючи віру в Бога, надію на Бога, моляся перед великим сонмом наших карпаторусинських святих, просимо у Бога благословення. Боже, подаруй нам красні роки, слідуючі, в яких би ми сохранили душу свою і серце своє, лице своє перед лицем Господа, щоб на страшному суді, коли Бог зазвідать нас по-нашому, по-русинськи, аби ми познали свій язик і відповіли б йому словами: ми віруємо, Господи, прийми нас у вічні обителі. Много літа всім нашим благословенним карпатським русинам.